тобі, власне, ось це прибувати. Нічого б ще не знайшов, хіба слова псалмопівця. Як покаєшся, гріхи твої червоніші від крові, вибілю і будеш біліший від снігу. Добре. Я нині дуже би хотів, щоб ці слова, або така впевненість від тих слів, які свого часу, власне, ця людина прийняла, помогла йому сьогодні переступити через поріг. Поріг з одного життя у вимір іншого життя, життя духового. Уйти туди, де лише слова Господні. Моя дитино, в малому мені була вірна, ходив радість Отця Небесного. Я певний, що цей чоловік мав стільки сердечної любові, якої я до тих найближчих і найрідніших, яких мав. Чи то матері, чи сестри, йому багато поможе на тій, власне, дорозі, на якій він сьогодні стоїть. Та любов, яку він мав у своєму серці, виражав її принциповістю, виражав її твердістю духа, старався, щоб все було справедливо, чесно, добре, власне, ради нашого разом майбутнього, поможе йому, власне, достукатися до тих дверей, біля яких стоїть апостол Петро і дарує право увійти до раю. Дай Боже, щоб кожен з нас в пам'яті мав собі пана Володимира. Людина, яка пережила нелегку життєву дорогу, якій випало багато на життєвому шляху. Більшість з вас знає усі його моменти життя, знає, бо він був щирий і щедрий, ділився своєю, власне, історією життя. І в такий спосіб, скоріше, давав кожному з нас, як ось імпульс до життя, яке воно повинно бути. Той чоловік ніколи не дбав про земні скарби, але разом з тим цінував їх. Старався, щоб вони як пам'ять про людину для майбутнього завжди залишалися досконалими. Той чоловік помножував добро, скільки жив тут на землі. І якщо обтяжувало його якийсь тягар, направду, той чоловік знав, що нема людини, щоб жила та й не збрішила. Лише ти один, Господи, але очікує від тебе одного допомоги. Очікує від тебе сили Духа Святого, який поможе ось цю дорогу подолати і війти в радість Отця Небесного. Найбільше, що мені хотілося сьогодні, щоб він, власне, почув від Господа оце слово. Моя дитино, в малому мені була вірна, ходь в радість Отця Небесного. Так буде. Він, покидаючи цей світ, сьогодні сердечно дякує за товариськість, за ту любов, яку дарували ви йому на життєвій дорозі. Дякую за ту роботу, бо життя, яке довго він пережив, зобов'язало його користати з потреби інших людей, які мусили йому підтримати його, дати йому руку допомоги, опікуватися за ним. Він шатє, сердечно вам дякує. Дякую, що ви цю любов проявляли, що ви хотіли, щоб його і до останньої хвилини життя ось тут, на землі, було більш майним, комфортним, добрим. Сьогодні він і, власне, з погляду вічності, дякую сьогодні і сестрам за те, що старалися йому до останньої хвилини допомагати долати труднощі цього життя, очікуючи блаженної кончини. Все суєта своє, якщо людина думає про лише земне. Той чоловік, думаючи про земне, дивився в майбутнє, дивився у вічність. І я певний, що всемилостивий Господь Бог за це добро, за це світло, яке залишає він після себе тут на землі, дасть йому право втішатися вічним буттям перед його обличчям.
Отче наш, що єси на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не вводи нас у спокусу, але визволи нас із духа Бога. Амінь. Богородиці і Марії, Святого Тата Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений від Бога Твого, бо ти благодаря Христа спаси і збавителя душ наших. Со святими упокої Христе душу раба Твоєго, нового представника Володимира, сели його в селені святих, де нема ні борг, ні печах, ні зітхань, лише життя вічне і безконечне. Вічна йому пам'ять. Слава Ісусу Христу! Будь ласка, він так і вимашка. Thank you.
давайте, так, щоб люди організували. Святий
Великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимося за упокій душі спочилого, слуги Божого новопредставленого Володимира, що йому нині поребення творимо, щоб проститися йому всякого прорішення вольному вже і невольному. І диявола знищив, і життя світові Твоєму дарував. Сам Господи, упокой душу спочилого слуги Твого, новопредставленого Володимира, що йому нині погребення творимо, на місці світлому, на місці спокійному, на місці злачному, звідки відійшов біль, печаль, зітхання, всякі прогрішення вчиненим словом, чи ділом, чи помислом. Як благий чоловік, коли весь Бог прости, бо немає людини, що жила б і не грішила, ти, бо один крім гріха. Правда Твоя, правда вовіки, і Слово Твоє істина. Бо Ти єси воскресення, і життя, і путі усопшого раба Твого, новопредставленого Володимира Христе Боже наш, і Тобі славу восилаємо з беззажалем Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Премудрі, Всевишні, Отче Небесний, і Отче Небесний, що ти живеш в небі, Боже, надія наша, слава Тобі! Слава Отцю і Святу і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Господи! Христос, істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного, животворного Христа Господнього,
душу раба свого, новоприставленого Володимира, в оселях праведних, оселих на лоні Авраама упокоїть, то праведних залічить, і нас помилує, і спасе, як ноги, і чоловіка простити йому всякому прорішенню вольному і невольному. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, спочиваю. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Милості Божої, Царства Небесної, відпущення гріхів Його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просимо. Подай Його. Господи, Господи, помилуй. Подіє воскресіння, життя і спокій спочилого слуги Твого, новоприставленого Володимира, що йому нині поребення творило, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаєм безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим, і животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Що живими і мертвими володіє істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, душу новопереставленого раба свого, в оселях праведних оселить на лоні Авраама, упокоїть, до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий чоловіка любить. Блаженному спинює вічений спокій. Подай, Господи, спочилому слузі Твому новоприставному Володимиру, що йому нині поребення творимо і сотворимо вічною пам'ять.